Ми кохаємо те місце, де живемо, тому що воно чарівне, і його населяють неймовірні люди. Ми хочемо, щоб вони росли творчими та розумними, здоровими та сповненими щастя. Ми хочемо, щоб вони сміялися та досягали успіху. Ми хочемо подарувати їм усі скарби світу та захистити від будь-якого смутку, болі, що будь-коли існували. Ми хочемо навчити їх любити. Це чудове місце. Місце, де всі ми народилися і живемо. Запитайте у себе, що таке культура? Які асоціації викликає у вас саме це слово? У більшості з вас першою виникне асоціація з мистецтвом. Піснями, танцями, театром, кіно, музеями чи картинними галереями. І це безсумнівно правильно. Але це не буде вичерпною відповіддю. Замисліться, наразі термін «культура» має набагато ширше значення. Це і культура спілкування, толерантності, освіченості, здорового способу життя, збереження навколишнього середовища. І саме цими критеріями керувалася наша команда, формуючи місію створення та діяльності благодійного фонду об'єднання світових культур United World Cultures Foundation. Протягом 6 років команда фонду спільно з волонтерами, меценатами, спонсорами та партнерськими організаціями щорічно надає допомогу тисячам дітей. Це і дітки з інвалідністю, діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, діти з кризових та малозабезпечених, багатодітних родин, діти-учасники в операції об'єднаних сил та вимушених переселенців, діти, які проживають на території проведення ООС. Значну увагу фонд приділяє обдарованим дітям. Опікуємося як адресно, так і проводячи різноманітні конкурси, майстер-класи та фестивалі. В рамках медичної програми також надаємо допомогу малозабезпеченим особам пенсійного віку. Благодійний фонд об'єднання світових культур у власній діяльності наслідує принципи сталого розвитку та реалізує програми у сфері культури, освіти, охорони здоров'я, духовного і фізичного розвитку особистості. Щоб ближче познайомитися з нашою діяльністю, пропоную зануритися у дайджест найяскравіших подій кожного року життя фонду UVCF. Фонд розпочав свій шлях у світ благодійності наприкінці 2015 року. І хоча до новорічних свят залишався лише місяць, та цей грудень запам'ятався нам одразу декількома яскравими подіями. Стартувала благодійна програма «Гран-прі», в рамках якої фонд підтримав проведення звітного зимового концерту учнів та студентів Київського державного хореографічного училища на сцені Національної опери України. А до глядацької зали були запрошені діти із сімей вимушених переселенців, учасників АТО, дітлахи, що виховуються у дитячому будинку сімейного типу, та пацієнти науково-практичного медичного центру дитячої кардіології та кардіохірургії разом з батьками. Також фонд підтримав благодійний бал від Олега Скрипки «Великі дитячі вечорниці», в результаті якого за зібрані кошти придбано медичне обладнання для Центру дитячої кардіології та кардіохірургії МОЗ України. А придбано фондом на благодійному ярмарку-аукціоні на підтримку цього ж центру картина авторства одного з українських журналістів була подарована цьому центру. 2016 рік став дуже насиченим та різноплановим на події. Саме в цей час ми розпочали реалізацію благодійних програм, основна частина яких діє сьогодні. Зимою та навесні фонд активно працював над реалізацією програми в підтримку дитячої кардіології та кардіохірургії «Золоте серденько». UVCF підтримав проведення центром трьох наукових заходів – 7-го Всеукраїнського конгресу медичних сестер, 5-ї наукової практичної конференції «Актуальні питання дитячої анестезіології» та семінару «Благодійність. Добрій справі бути». На території Охмадиту для маленьких пацієнтів було проведено психологічний розважальний тренінг, а до Дня серця для придбання обладнання до науково-практичного медичного центру дитячої кардіології фонд подарував грошовий сертифікат. Крім того, UVCF став співорганізатором сальса-марафону «Дихання життя», який відбувся в Києві на Михайлівській площі в рамках святкування Днів Європи в Україні, спеціальним гостем якого став хореограф Амадор Лопес, який провів майстер-клас для учасників марафону. А спільно з музикантом Олегом Скрипкою провели благодійний вечір французької культури у підтримку дитячої кардіології «Великі французькі вечорниці» за участі італійської співачки Інгрід, бенду «Freedom Jazz» та шоу-балету «Форсайт».
Влітку у нашого фонду з'явилася інтернет-домівка – сайт uwcfoundation.com та офіційно зареєстровано логотип фонду. У День Незалежності в рамках святкових заходів біля Арки Дружби Народів презентовано програму «Забери дитину з вулиці» та проведено презентацію проєкту школи самбо братів Скрипаль, Національної федерації самбо України та нашого благодійного фонду з навчання дітей самбо. І вже у вересні за підтримки фонду пройшов 4-денний турнір «Кубок України з боротьби самбо та бойового самбо» серед юніорів, молоді та дорослих. Також у 2016-му UVCF підтримав всеукраїнський дитячо-юнацький турнір «Фестиваль бойових мистецтв. Місто Київ». З метою популяризації балетного мистецтва в Україні та світі, налагодження комунікації між хореографічними школами різних країн, з 2016 року в рамках одноіменної благодійної програми наш фонд долучився до проведення міжнародного юнацького конкурсу фестивалю класичного танцю «Гран-прі Київ», який заснований за ініціативи народного артиста України Нобухіро Терада у 2015 році та щорічно відбувається у Національній опері України імені Тараса Григоровича Шевченка за підтримки Міністерства культури України, мецената Тошихіко Такахаші, фондів Володимира Малахова та UVCF. За роки свого існування конкурс-фестиваль об'єднав представників балету з близько 20 країн різних континентів. Призери конкурсу отримують можливість пройти стажування у визнаних балетних школах Європи. Наразі цей благодійний проєкт визнано ЮНЕСКО та прийнято до Міжнародної федерації балетних конкурсів. У 2016-му Гран-прі Київ проводився під патронатом першої леді посольств Японії, Німеччини та Молдови. У 2017 році фестиваль відбувся в рамках заходів з нагоди Року Японії в Україні та запам'ятався прем'єрою балету «Лапері» у постановці зірки світового балету Володимира Малахова. З нагоди Року Японії в Україні та 45-річчя дружби міст-побратимів Києва та Кіото наш фонд став партнером ряду культурних заходів та подій, серед яких три концерти, що відбулися в Національній опереті України, у будівлі Золотих Воріт та на Софійській площі в рамках святкування Дня Києва, за участі студентів КДХУ та Рада Балет Арт Скул, заслужених та народних артистів Японії та України. Музичною перлиною концертів стала піаністка-віртуоз Манамі Кісо. Крім того, представники UVCF взяли участь в урочистих висадках сакур біля Національної опери України, Золотих Воріт та Київського державного хореографічного училища. У 2018 році гран-прі зібрав рекордну кількість учасників з 10 країн світу, яких особисто привітав міністр культури України. А яскраві емоції конкурсантам і глядачам подарували зіркові гості гала-концерту – композитор Євген Хмара у супроводі струнного квартету «Black Tie», акустичний гурт «BNB Project» та юні гості – Великий дитячий хор Українського радіо. Ювілейний рік конкурсу об'єднав учасників з 14 країн та запам'ятався яскравою постановкою від Володимира Малахова балету «Маскарад» та масштабним дитячим перформансом від хореографа Ксенії Звєрєвої. А в 2020-му, за день до оголошення карантину в Києві, все ж встигли відгриміти три конкурсні дні та гала-концерт балетного конкурсу. Справжнім святом для його учасників стали майстер-класи від членів журі, балетмейстру «Балет де Капітоль» Мінфаму, народного артиста України Сергія Бондура та зірки світового балету Леоніда Сарафанова. І за доброю традицією, вишенькою на торті була прем'єра балету «Пахіта». У 2021 році конкурс відбувся вже в онлайн-форматі. Учасникам Гран-прі Київ UVCF завжди вручає пам'ятні подарунки. На гало-концерти до карантину запрошували дітей з особливими потребами, дітей учасників АТО та переселенців, для яких у холі Національної опери облаштовували арт- та фотозони з майстер-класами та аквагримом. Осінь 2016-го розпочалася з благодійної програми «Діти Авдіївки», яка запроваджена з метою надання допомоги дитячим закладам та безпосередньо дітям міста Авдіївка Донецької області, мешканці якої з 2014 року й досі потерпають від бойових дій. Наші перші візити до Авдіївки іноді супроводжувалися артилерійськими обстрілами. Ми приїздили до шкіл та садочків, які часто працювали без світла та води, з мішками піску на підвіконнях, але працювали. І ми робили все від нас залежне, аби подарувати дітям посмішки та морально підтримати дорослих. Так, музична школа, будівля та інвентар якої постраждали від влучань снарядів, отримала новенький музичний інструмент. Фортепіано «Ямаха», саксофон, скрипку та 6 гітар.
Будинок дитячої та юнацької творчості поповнився мольбертами, наборами для малювання, мікрофонами. Центру соціальної реабілітації дітей з інвалідністю «Іскорка» подарували двокамерний холодильник та ялинкові прикраси. Медичним установам – ліки та суміші для немовлят. Першій школі – проєктор, мобільний екран, навчальні та господарські товари. Загальноосвітній школі номер 6 – 48 комплектів шкільних парт для облаштування трьох класних кімнат. А в День Святого Миколая майже 2000 солодких подарунків потрапили під подушки та дорученят всіх діток міста Авдіївка. В подальшому допомагали юним музикантам удосконалювати свій талант, оплачуючи поїздки на конкурси обласного та всеукраїнського значення, на яких діти посідали призові місця. З подарунками долучалися до проведення святкових заходів до Дня захисту дітей у міському парку. А у передріздвяні свята на концерті учнів музичної школи дарували солодкі подарунки та концертні костюми для хорового колективу. У 19-му році розважали дошкільнят та особливих діток на шоу роботів-трансформерів. На початку навчального року передали двом авдіївським школам по інтерактивній дошці від компанії InBoard, які забезпечили можливість навчатися за новими методиками. А напередодні нового року переможців конкурсу «Малюю свою мрію», який проводився серед учнів 1-ї та 6-ї авдіївських шкіл, ми запросили на нагородження до Києва в програмі «Прогулянка містом та подорож новорічними ялинками Києва», екскурсія музеєм, залами, прес-центром будинка уряду та можливість на хвилинку уявити себе міністрами та багато іншого. А містом дітлахи пересувалися швидко та комфортно на авто Hyundai від компанії «Едем Авто», яка долучилася до заходу. Перемігши у конкурсі проєктів «Перетворимо Авдіївку разом» з соціально-художніми проєктами «Скулбрайт Арт Авдіївка» у 2019 році та «Соловей Арт» у 2020, наш фонд дав поштовх для розвитку яскравого монументального мистецтва у місті, а школярі змогли долучитися до створення унікальних арт-об'єктів на фасадах власних шкіл, взявши участь у конкурсах малюнків та історико-мистецьких дослідженнях. В результаті на фасаді школи номер 7 створено яскравий мурал «Квіти України», елементом ескізу якого стали маки з роботи переможниці конкурсу малюнків. А на відремонтовану лицеву частину фасади школи номер 1 нанесено мурал «Пісні солов'я», композицію якого доповнили висаджені сакури. Гучно стартувала благодійна програма «Генії майбутнього», направлена на допомогу талановитим дітям, їх залучення до участі у конкурсах, фестивалях та виставках, майстер-класах та лекціях від видатних особистостей. Участь України в дитячому Євробаченні 2016 під загрозою. Саме під цим гаслом відбулася ініційована UBCF прес-конференція в інформаційному агентстві «Укрінформ». Завдяки публічній кампанії зі збору коштів, наданій фондом допомозі, залученню до вирішення проблеми Міністерства культури, переможниця національного відбору Софія Роль змогла представити Україну на пісенному конкурсі в місті Валетта на Мальті. За партнерською підтримкою UBCF у 2016-му відбулися ще декілька заходів, серед яких прем'єра першого повнометражного документального фільму про вишиванки «Спадок нації», присвяченого 10-річчю акції «Всесвітній день вишиванки», перший Київський міжнародний цирковий фестиваль і випускні концерти Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтв в Національному цирку України. 2017 рік розпочався з підведення підсумків конкурсу малюнків «Мистецтво дитячих мрій» на тему «Мої новорічні свята», нагородження учасників та переможців якого відбулося на сцені розважального центру «Блокбастер». Спільно з громадським дитячим інтернет-телебаченням «Веселка ТІВІ» у концерт «Холі Фрідом» для 60 талановитих дітей з родин внутрішньопереміщених осіб організували зустріч з улюбленим співаком Дмитром Монатіком. 14-річна Катерина Красноглазова завдяки фінансовій підтримці фонду в складі української команди взяла участь у чемпіонаті Європи з баскетболу для юніорів серед глухих спортсменів у Польщі. Ще фонд підтримав прем'єру дитячої опери «Коза Дереза» Миколи Лисенка у виконанні учнів Костянтинівської школи мистецтв Донецької області, передавши костюми для вокального ансамблю, підвісні мікрофони для сцени та солодощі учасникам. Далі з музеєм майстернею Кавалерідзе, художником Андрієм Кулагіним та журналісткою Оленою Царенко UBCF провів конкурс дитячих малюнків на мультиплікаційну тему «Як козаки». Продовжуючи співпрацю з художником Кулагіним, провели 6-годинний навчальний майстер-клас «Осінні квіти пастеллю» для двох різновікових груп дітей. Виставка робіт, в результаті якого була продемонстрована гостям мистецького експодня «Да Вінчі. Інший ракурс», що відбувся в конгресно-виставковому центрі «Парковий», під час якого відбулася презентація книги «Історія анімації. Як народжується мистецтво» та лекція від її автора Нікіти Кравцова.
Також гості заходу ознайомилися з експонатами першої в Україні інтерактивної виставки «Креслення Леонардо да Вінчі в AR» та виставки комп'ютерів «Доповненій реальності». Творчу атмосферу зі сцени створювала талановита молодь. Але справжньою родзинкою заходу стало проведення конкурсу «Малюю як да Вінчі» серед старшокласників Державної художньої середньої школи імені Шевченка, які змагалися за право стати автором інтерактивного муралу на стіні своєї школи. І вже за півроку новий мурал «Вітрув'янська людина» на мотиви творчості художниці Марії Примаченко з'явився на фасаді художньої школи. Крім того, фонд став організатором освітнього проєкту для учнів Українського фізико-математичного ліцею, міжнародного конкурсу фотографій «Різдво в моєму місті», конкурсу дитячих малюнків «Великоднє диво» та багатьох інших заходів. У 2020 році ми долучилися до Українського координаційного центру з підвищення правової освіти населення та інших організацій в проведенні всеукраїнського конкурсу шкільних малюнків «Мої права», приуроченого до Міжнародного дня захисту дітей, який у 2021-му став найбільш масовою громадською просвітницькою ініціативою України, залучивши до участі більше 15 тисяч школярів. Конкурс відбувається за підтримки Уповноваженого президента з прав дитини, Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, ряду українських міністерств, координатора проєктів ОБСЄ в Україні, Офісу Ради Європи в Україні та інших. Також у 2020-му Фонд об'єднання світових культур спільно з партнерськими організаціями запровадив конкурс малюнків та фотографій «Що для мене Україна», приурочений до Дня Незалежності, серед дітей з України та діаспори. Головою журі у перший рік конкурсу став перший президент України Леонід Макарович Кравчук. Цього року конкурс підтримали радниця Уповноважена президента з прав дитини та дитячої реабілітації Дар'я Герасимчук, яка очолила журі, 5 міністерств, ряд державних установ, громадських організацій та приватних компаній. Серед учасників конкурсу – діти, які полюбляють малювати та фотографувати, діти з інвалідністю, позбавлені батьківського піклування, неповнолітні, які відбувають покарання у виховних колоніях, та складні підлітки. За 2 роки конкурс об'єднав тисячі дітей, які живуть як в Україні, так і за її межами, загалом з 20 країн, незважаючи на громадянство, бо в кого Україна у серці, той українцем і зветься. У короткі літні проміжки 20-го та 21-го років між червоними зонами та локдаунами ми встигли провести декілька масових вуличних заходів. В рамках загальноміських урочистостей з нагоди 29-ї річниці Незалежності України в столичному парку відбувся творчий фестиваль «З Україною в серці», який організували фонд UVCF спільно з Департаментом молоді та спорту Київської міської державної адміністрації та партнерськими організаціями. Програма фестивалю була яскравою і насиченою. Святковий концерт за участі талановитих дітей та молоді, учасників телевізійних проєктів, інтерактивна лекція з віртуальною виставкою «Доповнені реальності», присвячена українським винаходам, різноманітні виставки, майстер-класи, фотозони, аніматори та багато інших розваг від партнерів фестивалю. В результаті співпраці UVCF та Національної оперети України в рамках міжнародного музичного фестивалю «Офест» відбувся соціальний проєкт «Театр мрій. Діти малюють театр», який розпочався з екскурсії дітей в опереті та зустрічі з артистами, після чого вони створювали малюнки на тему «Троїцький народний дім», «Театр Садовського», «Національна оперета України. Історія і сучасність». Під час фестивалю у Бучанському парку конкурсанти взяли участь у майстер-класі з малювання пастелью та отримали свої нагороди від голови журі, народного артиста України, генерального директора, художнього керівника Київського національного академічного театру оперети Богдана Струтинського. Виставка малюнків учасників конкурсу також була продемонстрована у Києві на Троїцькій площі. З початком 2017 року значно розширився медичний напрямок діяльності фонду. Стартувала широкомасштабна благодійна програма «Крокуємо в країну здоров'я», завдяки якій потребуючі верстви населення та медичні установи з різних куточків України щорічно отримують допомогу у вигляді медикаментів, діагностичних та консультаційних медичних послуг та обладнання. Завдяки фармацевтичній корпорації «Артеріум» та компанії «Indian Herbs» наш фонд в рамках проєкту «Наше здоров'я в наших руках» щорічно надає допомогу лікарськими препаратами та вітамінами на мільйони гривень соціально незахищеним верствам населення та медичним установам з різних куточків України.
Останні роки лави наших партнерів та спонсорів у цьому напрямку побовинили компанії ZydexUA, представництво Софарма АД в Україні та Большахівський хіміко-фармацевтичний завод. Крім того, ми організовуємо акції та майстер-класи з вимірювання тиску та консультаційно-профілактичні зустрічі з лікарями. Проєкт «Охорона здоров'я матері і дитини» розпочався з підписання меморандуму про співпрацю між фондом та Інститутом педіатрії, акушерства і гінекології імені академіка Лук'янової Національної академії медичних наук України. За період співпраці фонд періодично надає медикаменти, витратні матеріали, інвентар для облаштування палат. З нагоди Всесвітнього дня матері та Дня медичної сестри у дитячому відділенні ІПАГУ UVCF спільно з волонтерами, фольклорним ансамблем «Первоцвіт» Київської дитячої школи мистецтв до пандемії для діток, їхніх матусь та медичного персоналу щорічно влаштовували концерти. Також проводили арт-практики, сеанси сміхотерапії, висаджували бузок та надавали подарунки. Як добре було під час суботніх закупів мати змогу перевірити свій зір, проконсультуватися з офтальмологом та отримати інформацію щодо профілактики гостроти зору. Подумала команда проєкту «Блиск щасливих очей» Фонду об'єднання світових культур і спільно з мережею гіпермаркетів «Ашан» та компанією «Люксоптика» в один день у всіх гіпермаркетах в Україні провели благодійну акцію «Бачити більше, жити краще», охопивши одразу близько 15 тисяч осіб. Після вдалого старту співпраці UVCF з «Люксоптикою» протягом 3 наступних років ми спільно реалізували всеукраїнський проєкт «Дарую турботу» з метою діагностики та профілактики порушення гостроти зору у дітей та малозабезпечених верств населення, в результаті якої жителі Ружинського району Житомирської області, містечка Миколаївка та деяких сіл Слов'янського району Донецької області, жителі Компаніївського району Кіровоградської області, а також кілька родин з Київщини та вихованці школи-інтернату, що на Житомирщині, безкоштовно отримали окуляри, виготовлені компанією «Люксоптика» за індивідуальними рецептами. Ще UVCF допоміг жителю міста Авдіївка оплатити офтальмологічну операцію. Крім того, спільно з Фондом сприяння розвитку медицини, за підтримки Міністерства соціальної політики, ми взяли участь у челенджі «Побачити осінь» від Голосіївської районної організації Товариства Червоного Хреста України, провівши безкоштовний офтальмологічний огляд для 68 родин переселенців та за призначенням лікарів надали окуляри. А у 2021 році проєкт «Блиск щасливих очей» UVCF вийшов на міжнародний рівень та разом з благодійним фондом «Волонтерське об'єднання Крила» відвідали Єгипет. Провівши спільний проєкт «Здоровий зір. Чіткий погляд на світ» для дітей та дорослих, що передбачає підвищення поінформованості населення щодо способів збереження зору, діагностику зору, вимірювання внутрішньоочного артеріального тиску та безкоштовну видачу окулярів жителям міста Дахаб та одного з поселень Сен-Катріна – бедуїнів музейної, в результаті якого перевірили гостроту зору 265 дітей та дорослих та отримали окуляри 222 особи. Акція «Знайди час для себе» програми «Крокуємо в країну здоров'я» популяризує моду на уважне ставлення до свого здоров'я. В рамках акції столичні лікарі виїжджали мобільним офісом у населені пункти, де особи пільгових категорій змогли пройти безкоштовне ультразвукове дослідження та отримати фахову консультацію лікаря. Так, у 2018 році ми відвідали Миколаївську міську територіальну громаду Донецької області та Ружинський район Житомирської області, обстеживши 318 людей. Особливий транспорт для людей з обмеженими можливостями – це акція, яку наш фонд реалізовує з 2018 року спільно з благодійним фондом сприяння розвитку медицини, забезпечуючи інвалідними візками без механізму для пересування як окремих осіб з втратою функції опорно-рухового апарату, так і медичні заклади. За час реалізації 80 інвалідних візків безкоштовно отримали жителі та лікарні з різних містечок та сіл Донеччини, Житомирщини, Кіровоградщини, Волині та Київщини, а також Національна дитяча спеціалізована лікарня МОЗ України «Охмадит» та Національний інститут раку. Акція «Бути в тренді – форма для медиків» спрямована на забезпечення медичних працівників практичною і зручною спеціальною робочою уніформою. За 2 роки її реалізації медичний одяг для своїх працівників отримали медичні заклади Донецької, Житомирської, Волинської, Кіровоградської областей та Національна лікарня «Охмадит», Науково-дослідне відділення дитячої онкології Національного інституту раку та ортопедо-травматологічний центр Київської обласної клінічної лікарні.
Акція «Бій за життя триває, амазонки», запроваджена фондом у 2019 році та має на меті надання безкоштовних силіконових протезів молочної залози жінкам, які борються з раком молочної залози. Першим до акції долучився Самбірський район Львівської області, потім Кіровоградський обласний клінічний онкоцентр. Крім того, протези отримали жінки з Хмельниччини, Київщини, Житомирщини, Дніпропетровщини, Донеччини, Запоріжщини та Харківщини. Також багато було разових акцій, направлених на зміцнення здоров'я та медичну грамотність населення. Наприклад, «Проконтролюй свій тиск», акції «До дня донора», з нагоди Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом та інші. Крім того, фонд допомагав медичним установам інвентарем для облаштування палат та ванних кімнат, комплектуючими матеріалами в протезній сфері тощо. 2020 рік перевернув повністю все з ніг на голову. Пандемія коронавірусу змінила життя всього світу. І благодійний фонд «Об'єднання світових культур» не став виключенням. Ми почали жити і працювати в онлайн-форматі та змістили акценти в роботі, приділивши ще більше уваги медичному напрямку. Акція «Об'єднуємося проти коронавірусу COVID-19 та крокуємо в країну здоров'я» розпочалася з міжнародного конкурсу дитячих малюнків «Видужуй наша планета Земля», який ми провели спільно з Art Kids Europe. Щоб підтримати нужденних людей та медичних працівників у час пандемії, ми також передавали захисні маски, заспокійливі ліки, вітаміни, продукти харчування, дезінфікуючі засоби та багато чого іншого. Велика кількість людей, що перехворіли ковідом, почали скаржитися на значне погіршення слуху. Тому ми запровадили акцію «Почути світ», в рамках якої безкоштовно надаємо слухові апарати, а наші партнери «Майстерня гарного слуху» налаштовують їх. За рік реалізації цієї акції ми вже надали 150 слухових апаратів, чим допомогли 75 слабочуючим дітям та особам похилого віку з різних регіонів України. Благодійна програма «Зробимо життя дітей кращим» почала діяти одна з перших. Вона направлена на надання благодійної допомоги дітям з інвалідністю, дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування, дітям з кризових родин та тим, які цього потребують. Фонд на постійній основі надає допомогу декільком центрам соціальної реабілітації для дітей з інвалідністю та будинкам-інтернатам. У цих закладах регулярно організовуються різноманітні акції, надається матеріально-технічна допомога, для дітей влаштовуються екскурсії до Києва та відвідини культурних заходів, концертів, циркових вистав, виставок тощо. Розпочалася робота в цьому напрямку зі співпраці з Білоцерківським та Пугачівським дитячими будинками-інтернатами. У 2016-му першому закладу подарували промислову пральну машину, другому – сучасний комп'ютер. З періодичністю передаємо для дітей одяг, взуття, іграшки, засоби гігієни, канцелярію, спортивний інвентар, різноманітні смаколики. Також дарували ультразвукову мийку, оргтехніку, комп'ютерну техніку, ванни, бойлери тощо. З кожним роком нашої роботи розширюється і перелік інтернатних закладів, реабілітаційних центрів та окремих діток з малозабезпечених та кризових родин, яким ми допомагаємо, співпрацюючи з благодійними та волонтерськими організаціями, студентським та учнівським самоврядуванням та окремими волонтерами. Скільки було різних цікавинок? Влаштовували екскурсії до Центру культури та історії парку «Київська Русь» та захоплюючі водні прогулянки по Дніпру. Водили на виставку динозаврів та святими містами Києва. Відзначали дні народження дітей з клоуном та влаштовували інклюзивні вечірки. В рамках акції «Акваторія – територія комфорту та здоров'я» оздоровлювали та вчили плавати. Діяла акція «Веселий гребінець», під час якої майстри Київської академії перукарського мистецтва створювали образи для діток та їхніх батьків. Проєкт «Активне дозвілля» спрямований на покращення психоемоційного та фізичного стану дітей, організацію активного дитячого відпочинку. Так ми проводили заняття з фітнесу, боксу та підіймалися в гори. Реалізовуючи проєкт «Особливі таланти», проводили та були партнерами декількох інклюзивних конкурсів талантів, малюнків, фотографій та хендмейд робіт. Щоб культура читання книжок не зникла у світі технологій, UVCF за сприяння партнерських організацій реалізовує акцію «Візок книжок» та передає художню та навчальну літературу до сільських бібліотек, шкіл та садочків. Крім того, надавши настільні ігри та книжки, ми допомогли облаштувати громадські простори та дитячі куточки ЦНАПів столиці та всі установи виконання покарань та слідчі ізолятори України, де перебувають неповнолітні. UVCF провів благодійний танцювальний марафон у Хмельницькому з метою підтримки Центру медико-соціальної реабілітації для дітей з ураженням нервової системи та опорно-рухового апарату «Турбота» при Хмельницькій міській дитячій лікарні.
У мистецькому арсеналі в рамках фестивалю молодих художників фонд організував виставку «Діти світу», в якій взяли участь фотографи-мандрівники з різних куточків нашої планети. UVCF став партнером всеукраїнського соціального проєкту «Слухаємо з Веселка ТВ. Діти для дітей», мета якого – створення дитячих україномовних аудіокниг, начитаних дітьми-переселенцями для дітей з вадами зору. Також за участі фонду відбувся інклюзивний модний показ «Весна-літо-2018» у гіпермаркеті «Ашан Україна». За партнерства та співорганізаторства UVCF декілька років поспіль у столичному парку Шевченка відбувався сімейно-інклюзивний фестиваль «Такий, як я», мета якого – продемонструвати можливості інклюзивного суспільства, в якому люди з інвалідністю є повноцінними учасниками навчального, виховного чи розважального процесу, в якому панує повага, толерантність та взаєморозуміння. На сцені фестивалю радували своїми талановитими виступами дітлахи та молодь з інвалідністю. Крім столичних жителів, учасниками фестивалю були вихованці інтернатів Київської та Житомирської областей. Підсумовуючи мою розповідь, варто зазначити, що за весь період діяльності благодійний фонд об'єднання світових культур реалізував понад 450 благодійних заходів, проєктів та акцій міжнародного, всеукраїнського та місцевого значення. Надав допомогу у грошовому еквіваленті на суму близько 20 мільйонів гривень. Охопив всі регіони України та долучив до заходів дітей з 38 інших країн. Від Австралії та Японії до Канади та Сполучених Штатів Америки, від Норвегії та Італії до Єгипту та Південно-Африканської Республіки. Наш фонд є щорічним учасником національного рейтингу благодійників, позначений на карті благодійності України, до якої включають лише ті фонди, які публічно звітують про використання благодійної допомоги, довели свою надійність та прозорість. UVCF продовжує допомагати людям і досягає в цьому успіхів, що було неодноразово відмічено уповноваженим президента з прав дитини, подяками міністерств, Київського міського голови та адміністрації. За результатами 2020 року одразу кілька проєктів фонду було відзначено Міністерством культури та інформаційної політики як найкращі в Україні соціальні проєкти при взаємодії громадськості та влади. Ми дякуємо всім меценатам, спонсорам, волонтерам, партнерським установам та організаціям, хто одноразово чи протягом всього часу долучається до реалізації благодійних проєктів та спільно з командою UVCF творить добро. Особливу подяку висловлюємо компанії Донтем за багаторічну підтримку діяльності нашого фонду. Наостанок. В умовах урбанізації ритм життя сучасної людини з кожним днем прискорюється, змушуючи звертати увагу на найяскравіші, найзначніші моменти. Зважаючи на це, у фокус нашої уваги не завжди потрапляє таке уразливе, але таке важливе в нашому житті – світ дитинства. Ростуть довкола різні квіти – від гір Карпат і до Балі. Вони – маленькі, щирі діти, майбутнє нашої землі. Їх доля також вкрай відмінна. В когось сім'я, тваринка, дім, а хтось працює безупинно, щоб вижити передусім. І хоч різниця світ малечий, та все ж єднають мрії всіх, щоб щастя тиснуло на плечі і з уст лунав навколо сміх, якби розтанули серця, і кожен з нас не був ледащі, разом ми прагнули б взірця життя дітей зробити краще. Прояви благодійності бувають різними. Ви можете виділити як кілька хвилин свого часу, так і допомогти матеріально. Ми закликаємо долучатися до лав свідомих благодійників та подарувати частинку свого тепла, хвилинку уваги дітям, які цього надзвичайно потребують. І пам'ятайте, добро завжди повернеться до вас сторицею. Разом ми здатні на великі досягнення та зміни на краще. Долучайтеся до благодійності, адже благодійність об'єднує.